На ділянці фронту одного з підрозділів ТРО на Харківському напрямку було виявлено 4 танки окупантів. Проте точні координати слід було підтвердити з повітря. Крім розвідників, котрі безпосередньо приймають участь у бойових діях та працюють у полях, використовується ціла система дронів, без котрих неможлива якісна розвідка. Наші танки були, бо так спочатку здалеку їх побачив, довелося вернутися, поміняти батарейку, а вже коли до них долетів, так поховалися, що не дуже зрозуміло, але дуже схоже на танки. Група аеророзвідки зробила так, щоб ворог не міг виявити місце зльоту дрону сканерами та навести туди артилерію. Має дуже гарну дальність польоту, передачі сигналу. І ще одним дуже таким важливим його достоїнством є гарний оптичний зум, що дозволяє бачити цілі, які знаходяться навіть дуже далеко. Після того, як по уточненим координатам відпрацювала наша артилерія, дрон знову наблизився до цілі та відзняв вже палаючі російські танки.